Джамала по-королівськи відсвяткувала перший день народження сина Еміра Рахмана. Інстаграм майорів святковими світлинами. А Ольга Цибульська тільки зараз наважилася публічно показати сина, коли йому виповнилося 4 роки. Зірковий концерт з дитячою тематикою. Далі. Діти як квіти. Зірки шоу-бізнесу передають досвід талановитій малечі. На сцені Палацу Україна Гомінко як ніколи. Олено, сьогодні ми зустрілися на дитячому конкурсі. З якого віку ти співаєш і береш участь у співочих конкурсах? Перший конкурс мій був 7 рочків мені було. І виграла тоді першу премію, поїхала в Вертек. І це було, ну, і на сьогодні я згадую ці моменти, це було просто феєрично. Як у твоєму дитинстві підбирався репертуар, костюм? Який твій лук дитячий з конкурсів тобі запам'ятався? Я запам'ятала саме цей перший конкурс. Всі були у сукнях діти, а я була в білому комбінезоні. У мене була фуражка, я ніби була водій. В кишенях були такі пластмасові інструменти. І був програш, і я нібито колесо ремонтувала. Ну, тобто було дуже цікаво. Як підбирали пісні? В моєму дитинстві всі мріяли заспівати Марай Керрі, Уітні Х'юстон. Всі хотіли вийти і бомбанути. Я, якщо чесно, в дитинстві не вміла співати як Марай Керрі, як Уітні Х'юстон. Це не була моя фішка. Моя фішка була акторська майстерність. І тому мій викладач, вона неймовірна жінка, вона грала на баяні. Вона завжди казала: «Свєта, твоя фішка – актерка. Берем актерку». Чи були в тебе в дитинстві якісь кумири, з якими ти через роки, коли вже сама стала зіркою, познайомилася десь за лаштунками? Ще не познайомилася. Пам'ятаю плакати Аврі Лавін, Пінк, Уітні Х'юстон. На жаль, вже не познайомлюсь. Добре, а хтось з українських? Космос, Ірина Білик, неймовірні костюми, фанатіла просто вся Україна. І я мріяла з нею познайомитись, і мені пощастило навіть в мюзиклі з нею знятись. Аліса в країні див. Вона була моєю мамою, я була дитинкою, і навіть зараз вона коли зустрічає, каже: «Дівочка моя, іди ко мені». Вона класна, вона щира, вона мене не розчарувала. В обіймах дітей серед учасників яскравого шоу Сергій Бабкін, Мішель Андраде і Джамала. Сьогодні ти виступаєш на дитячому конкурсі разом з дітьми, а зовсім нещодавно відсвяткувала рік своєму сину. Яке було святкування? Я взагалі не планувала нічого святкувати, а так вийшло, що дівчина написала мені в інстаграм, що вона хоче влаштувати свято. Я так здивувалась, боже, яке свято. Вона каже: «Я зроблю там декорацію, ваш ресторан, де ви будете святкувати». Ю, боже, ви не так мене зрозуміли, я дуже проста людина, ми не збираємось в ресторан, хоча прийняла її пропозицію. Просто зробити якийсь там яскравий банер, де буде написане ім'я, і вона зробила торт. Торт був відповідний, ніби він принц Емір Рахман. Так відчувають, мабуть, його ім'я. От сьогодні ми були на огляді, ну, який роблять плановий огляд у рік, і доктор спитав: «О, таке довге ім'я, а звідки ви?» Я кажу: «З України». Це просто так сприймають. Емір Рахман, Сіїд Бікіроглу.
і всім зразу відразу хочеться зробити отак, знаєш, типу, ну такий прикол. Але ми не виховуємо його як принца. Що подарували сину? Чи були від батьків подарунки, від бабусів, дідусів? Так, не дарували іграшок. Тепер він не знає, на чому бавитись, і просто вибирає там кожен день а якусь нову. Яку найбільшу іграшку подарували? Сувора така мама, знаєш, тому що я сказала так: я забираю всі іграшки і буду видавати їх раз на місяць. Мама подарувала що? Вона подарувала дві іграшки, там якусь корову, щось там ще. Подарували грошей трошки. І що? Я подарувала таку іграшку самоліт. Сьогодні ти співаєш на дитячому конкурсі разом з талановитими дітьми. А в твоєму житті ти рахувала, скільки було конкурсів? О, так, багато було. З дев'яти років я приймала участь в дитячих конкурсах. Навіть коли мені просто дарували паперовий диплом, а в мене таке було дуже багато, і просто якусь там шоколадку, Марс або Снікерс, отаке була перша премія. От і все. Я була вдячна за це, тому що я не очікувала нічого, а я просто хотіла співати. Яких пісень ти співала? Це твоя така коронна пісня, коронна переможна. Це була пісня «Мама». Воспіваю то, що вічно нова, хоча совсем не гімн пою, в душе радішеєся слова, обретает молодость свою. Мама, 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 это слово «мама» выше нет, это слово «мама» выше нет. Куча матуся, ведуча дитячого фестивалю, співачка Оля Цибульська. Сьогодні ви ведуча дитячого конкурсу. Зовсім нещодавно ви показали українцям свого власного сина. 4 роки сина ніхто не бачив, жодної світлини. І ось нарешті це сталося. Чому так довго чекали? Я так розумію, що ви забобонні через це. Ні, я не забобонна, я просто мама, як і ви, Катю. Той момент, як тільки Нестор почав дивитись на свої фото в інстаграмі, питати, чому мене не видно, чому я зі спини, я зрозуміла, що він готовий. Я розказала йому про фотосесію, що це буде журнал, що це буде обкладинка, що його буде впізнавати консьєржка, що йому будуть давати більше цукерок. І він дійсно підготувався до цього моменту, і дуже круто ми на це пішли. Ви розповідаєте про те, що син вже грає на музичних інструментах, і в нього вже є тяжіння до музики. Напевно, вже є думки зняти його в кліпі, заспівати дуетом. Катю, це такий дорогий артист, йому подобається Фредді Меркюрі, йому подобається закордонна музика, він слухає класику, він може розрізняє 40 класичних композицій, називаючи композитора і твір, як він називається. Тому для того, щоб вмовити цю зірку і знятися зі мною в кліпі, мені доведеться підтягнути свої музичні знання і вмовити Руслана Квінту таки написати дуже круту пісню, яка переплюне «Червону руту». Ви розповідаєте про те, що ваш чоловік, якого ніхто ніколи не бачив, це таке шкільне кохання, яке ви пронесли через все життя. Сина ви вже показали на обкладинці. Я так розумію, що якщо чоловік запитає, чому мене немає в інстаграмі, чому мене немає на обкладинці, то він також потрапить і на обкладинку журналу, і до світлин в інстаграмі. Я знаю, що коли люди давно живуть в шлюбі, то вони потім періодично заходять до секс-шопу щось придбати, щоб якось урізноманітнити своє сексуальне життя. Так. Можливо, коли нам стане нудно в нашому шлюбі і нам захочеться додати туди трохи пліток, то ми разом з чоловіком з'явимось на якійсь обкладинці. В вашому житті конкурси були. Пам'ятаєте свій перший конкурс? В якому віці це було? Чи було це травмою, чи навпаки? Це була психологічна травма, тому що у кожної маленької дитини із маленького міста є мрія взяти до рук мікрофону, так як ви зараз тримаєте, і заспівати. І я приїхала на конкурс, почала співати, і на першому куплеті вийшов звукорежисер і забрав у мене мікрофон, тому що мене було чути на весь зал без нього. І сказали, що в принципі цього звуку нам ось так достатньо. Я розплакалась, доспівала до кінця, забрала свою нагороду, але тоді казала, що в шоу-бізнес
більше не повернуся. З яким репертуаром виступали? Що це були за пісні? Були змішані пісні Оксани Білозір, і Бобо була Уітні Х'юстон і Селін Діон. Усе, що показували тоді по телебаченню, усе, що продавалось на касетах. Пам'ятаю, у мене була пісня з репертуару Руслани Лежичко. Я тебе люблю. І я думаю, що колись ми з Русланою з'їмо смачну українську борщу, і я в неї накулядую цю пісню собі в репертуар, бо вона її не співає, а мені вона дуже личить.